Скандал в Ахмадете. Столичная прокуратура расследует кражу медикаментов в детской больнице. Следователи утверждают, что медсестры и заведующие складом якобы похищали лекарства, предназначенные для пациентов. Подробности далее в сюжете. Вначале следователи пришли с обысками только в одно отделение и обнаружили пропажу 10 видов разных препаратов. Некоторые из них имеют в своем составе наркотические вещества. Тогда решили проверить и другие отделения Ахмаддета. Установлено, что впродовж 2012-2015 років вказані медичні працівники привласнювали лікарські засоби, які призначалися для пацієнтів цієї лікарні. Відтак у 6 відділеннях були виявлені такі порушення і безслідне зникнення лікарських засобів. Найбільша недостача була виявлена саме в відділенні інтенсивної хіміотерапії. Всего недосчитались лекарств почти на 8 миллионов гривен, говорят в прокуратуре. В массовой краже подозревают заведующую складом и 6 медсестер из разных отделений. Правоохранители считают, что последние наворовали на 5 миллионов гривен. Медсестер на время отстранили от работы. Отримуючи якусь певну кількість ліків, медсестри мали записувати відповідні журнали звітності, як саме вони використовують, і відповідні відомості мали вноситися до історії хвороб дітей. Однак, як установлено слідством, впродовж 3 років такі записи не велися. Заведуючий складом уже избрали меру пресечения – домашній арест. По данным следствия, она подделывала документы под предлогом выдачи препаратов для больницы, присваивала лекарства. Общая сумма недостачи за 3 года составила около 3 миллионов гривен. Теперь женщине грозит до 7 лет тюрьмы. Ксения Барвиненко, Вячеслав Фролов. Подробности. Телеканал «Интер».